Церква poučає нас, як важно мати у всьому життю і свободу духовну, і свободу соціальну, но свобода духовна більш дорога, бо і в древності, у перші віка, пише апостол Павел посланник к своїм християнам, серед котрих були і багаті, де він казав: «Якщо можеш, отпусти свого раба, бо ти раб Божий, а він раб твій. Но оскільки ви християни, міняйте свої відношення». І нині Павел в посланні Коринфянам ото підтверджує. Впрочем, говорю, акцентує раз із сім'ї. Якщо якийсь брат має жену невіруючу, но вона согласна з ним жити, тоді можеш із ним жити. Бо твоя віра, брате, спасає жену невіруючу. І жена, котра має свого мужа невіруючого, він согласний з ним жити вірно, вона не должна його лишати, бо невіруючий муж освящається жоною віруючою. Це питання і завжди було добре і в нашому народі. Хоча в нашому народі у Подкарпатських русинов за 1150 років православ'я наші люди бережно відносилися до сім'ї. І чужого чоловіка з чужих земель не так легко приймали. Треба було десятки років, щоб видно було, що за чоловік, щоб з його родини брати дітей, у зятя або дівчат у невести. А в основному люди держалися тим, що побиралися православні з православними і єдної національності, і в результаті за 1000 років і компактне розселення своє залишили, сохранили і сохранили древню віру православну, яка виявилася у 21 віці унікальним даром, способним сопротивлятися асиміляції або якимось другим погрозам, особливо погрозам духовним, коли періодично различні вожді піднімали гоніння на церкву. От тоді приходилося нашим людям із свого духовного некого банка витягувати свої древні знання, обичаї і вірності Церкви Христовій. І ще одно. Павел призиває, щоб ми, коли стали християнами, не мусили міняти, наприклад, спеціальність. У якому званні ти призваний, у томуся і спасає. І якщо ти свободний, добре, але якщо ти не свободний, а рабом, то подивися, якщо ти зможеш із своїм господином жити по вірі, якщо ні, то написано, то кращим воспользуйся. То є тебе можливість стати свободним, стань свободним. Це одно із місць Євангелія, одно з немногих міст, де християнство підтримує бажання бути свободним. В першу очередь во Христі, другое і соціальним свободним. І ще одно. Павел продовжує ту тему, що ми, християни, куплені дорогою ціною. Не робіться рабами цього світа, рабами людей цього світа, рабами земних, пустих, бездарних ідеологій і различних учень. Ведь хто такі учені, історики, наприклад? То нещасні, безпомочні, підконтрольні очередним вождям слуги, які будуть писати і язик під владу, і історію під владу, і различні моменти другі, не задумуючись ні на секунду, що вони деколи пишуть различну і обман, безсмислицю, неправдиву історію, або ламають древній язик. Воістину, як добре, що ми, жителі Закарпаття, хоча на нинішній день ми сохранили все те, що приніс Кирил і Мефодій, ото багатство язика,
коли современні молоді язики уже то втратили. І, браття, каже Павел, не бійтеся, що ви будете у тому званні менше, ніж другі. Звання ваше общее християни, а якому званню ту призваний, тому вставайся. Но не робіться рабами людей. В цьому світі усі ідеології направлені на те, щоб маси людей закабалити, знищити, понизити, зломити. І ти, Божа Мати, поможи нам держатися віри Христової, бо лиш так поступаючи, мотують діти Божі, настоящі діти Божі, канонічні православної церкви у нас в Закарпатті незмінно 1150-річної Кирило-Мефодіївської, і віримо, що у вічному життю надіємося на нагороду Царства Божої, по милості Божої і по нашій вірі. Амінь.